Невдовзі буде відправлено черговий гуманітарний вантаж від Закарпаття для Херсонщини. Про це повідомив очільник краю. Цитую: «Завдяки тісній співпраці з представниками акредитованого відділення підрозділу Угорської економічної служби допомоги в Україні, днями у звільнену Херсонську область доправлено термінову допомогу. Готові до вживання продукти, питну воду, засоби гігієни. Вантаж загальною вагою 30 тонн у двох камйонах», – підсумував очільник краю.